Дорогі наші цімбори, без ти були всі здорові, ми це питання пропустимо. Якщо будеш мати миле серце, то може і не треба бути суворим. Як сприйняли повідомлення про номінацію? Відповім словами літургії – зі страхом і трепетом. Очевидно, що трішки було страху, трішки було переляку, чи справлюся з цим завданням. Але в кінці, після розпізнання Божої волі, прийняв вибір папи Франциска. Як уродженець Івано-Франківщини долучився до згромадження, яке утворилося в Аргентині? То скоріше треба відповісти на питання, як так сталося, що аргентинці опинилися в Івано-Франківську. А оскільки вони там опинилися, то так склалося, що я опинився там. В чому особливість воплоченого слова, що обрали саме це згромадження? Я побачив, що священики і монахині, котрі належать до цієї чернечої родини, переживають своє покликання з глибокою радістю. І це мене дуже сильно захопило. Як почалося ваше служіння у Закарпатті? На Закарпаття я приїхав у 2013 році, оскільки наш протоігумен довірив мені душпастерство на парафії у Натячівщині, у селищі Дубове. В Дубовому наша спільнота вже працює 20 років. Якраз тоді відбулися внутрішні зміни в провінції, і так сталося, що мене послали саме туди. Що з монашого життя хочете зберегти в єпископстві? Ну, дуже би мені хотілося зберегти спільнотний дух, а це трошки буде складно, тому що я все ж таки мушу покинути монастир, але я так сподіваюся, що біля мене знайдуться такі особи, які змогли би творити гарну священичу спільноту. Що є головним у єпископському служінні? Мені здається, що для мене головним у єпископському служінні має бути батьківство, а саме бути батьком, найперше для тих священиків, котрі належать до нашої єпархії, і для всіх тих людей, які мені поручені. Єпископ має бути лагідним чи суворим? Не має залежати від настрою, але має залежати від потреби. Деколи треба бути і суворим. Хто є вашим покровителем? Моїм покровителем так співпало, що є покровитель Мукачівської єпархії. Блаженний священомученик Теодор Ромжа. Таке ім'я я отримав у монашестві. Не я його вибирав, це вибирали мої настоятелі, і воно мені попало, тому що це був 2001 рік, коли беатифікували наших новомучеників, але серед них був також і блаженний священомученик Теодор Ромжа, і мені попало таке ім'я. Так що видно, що Господь Бог мене вже в той момент готував саме до цього служіння. Чи вмієте готувати? Я люблю дуже готувати і так чую, як мої брати кажуть, що мене також дуже люблять, коли я готую. Я в семінарії був кухаром впродовж 6 років. Вільно говорите по-закарпатськи? А що би ти хотіли, аби вам пуїв по-закарпатськи? Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.